Доброго дня, шановні абітурієнти та їх батьки. Я директор Інституту філології та масових комунікацій Відкритого міжнародного університету розвитку людини Україна Барна Наталя Вітальна. Член-кореспондент Міжнародної академії міджології, професор, кандидат філософських наук. І хочу запросити вас до себе в інститут. Хочу і презентувати ті спеціальності, які є в нашому інституті. Спеціальність, яку я вважаю креативною і дуже творчою, це спеціальність журналістика. Журналістика за видами. І ті, хто обирають цю спеціальність, будуть дійсно спілкуватись в галузі тележурналістики, радіожурналістики, агітційної журналістики і ще певних видів, які є в журналістиці. На сьогодні на кафедрі працює 5 заслужених журналістів України, 2 доктора наук, 5 кандидатів наук. Кафедра дуже потужна саме тому, що вона в себе поєднує якраз і теоретичний, і практичний досвід. Хочу зазначити, що завідувач цієї кафедри – професор, доктор суспільно-політичних наук Карпенко Віталій Апанасович, колишній редактор «Вечірнього Києва». Також хочу запросити і представити вам спеціальність документознавства та інформаційна діяльність. Спеціальність чудова, з кваліфікацією менеджер органів державної влади та управління. Різного роду документи в різних галузях, конфіденційні документи, юридичні документи, економічні фахівці, які обирають цю спеціальність, вони дійсно будуть справжніми офіс-менеджерами, менеджерами по персоналу, управлінцями, які опікуються різного роду документами, а також вивчають доволі ґрунтовне програмне забезпечення, як забезпечення, яке в собі поєднує і електронний, і паперовий документ. Очолює цю кафедру доктор філософських наук, професор Ломачинська Ірина Миколаївна, яка підготувала 5 посібників з грифом Міністерства освіти і науки України саме в галузі документознавства. Вас будуть чекати і спеціальне документознавство, і загальне документознавство, документно-інформаційні комунікації, бібліографознавство, музеєзнавство. Приходьте, будь ласка, на нашу кафедру. Наступною я б хотіла зазначити кафедру іноземної філології та перекладу. Саме елітна спеціальність – перекладач. Очолює цю кафедру знана людина в Україні, доктор педагогічних наук, професор Махінов Віктор Миколайович. Спеціальність, яка дозволяє вам бути фахівцями в аспектному перекладі, в синхронному перекладі, в письмовому перекладі. 3 мови – англійська, німецька, французька або іспанська – будуть вас супроводжувати всі терміни вашого навчання. На сьогодні ця спеціальність дійсно виправдовує себе, що наші фахівці працюють як в Україні, так і за кордоном. І випускники мають змогу отримувати диплом подвійного зразку. Наступну спеціальність, яка поєднана з іноземною філологією, я також хотіла представити. Це кафедра сходознавства, а спеціальність – мова та література східна. Турецька, арабська, японська, китайська – такі мови. Такими мовами опікується ця кафедра. Фахівці в галузі східних мов будуть навчатись саме і навчаються на цій кафедрі. Кафедра розпочала свою роботу тільки з вересня місяця 2012 року, але вже на сьогодні фахівці працюють на рівні посольств міста Києва, а також в певних агенціях по запитам підприємців. Запрошуємо вас щиро на цю кафедру і хочу зазначити, що очолює її фахівець в цій галузі Фархад Туранли, професор, кандидат історичних наук. Наступну спеціальність, яку б я хотіла зазначити, це спеціальність технології розробки та виготовлення пакувань і представити кафедру поліграфічних технологій в пакуванні. На сьогодні ця спеціальність, яка опікується напрямом видавничо-поліграфічна справа. Поліграфісти на сьогодні потрібні нам завжди. Це також творча спеціальність, бо дизайн упаковки, комплектування упаковки, вся специфіка поліграфічної справи вивчається на цій кафедрі. Я запрошую вас, молодші інженери, будь ласка, здобувати цей фах, тим паче очолює цей знаний фахівець, колишній директор Інституту Попера, завідувач цієї кафедри Коптюх Леонід Андрійович, доктор технічних наук, професор. Наступна кафедра також, яка є в межах інституту, це кафедра української мови та літератури. Саме викладача вищого навчального закладу 1-2 рівня акредитації зможуть отримувати випускники цієї кафедри. Літературне редагування, цим опікується ця кафедра. Дикторська майстерність, також ці дисципліни є в плані в навчальному цієї кафедри. Я щиро запрошую вас на цю кафедру, бо питання мови, мовні аспекти, специфіка українського мовознавства на сьогодні вкрай важлива для розбудови елітної, красивої держави. Саме фахівці-філологи, ми працюємо для вас. Очолюємо
освітлює цей напрям? Знаний фахівець цієї галузі, професор, кандидат педагогічних наук Сергійчук Зінаїда Олександрівна. Людина, яка розробила не один посібник з питань народознавства і архівознавства. Запрошую вас щиро в інститут здобувати освіту на таких чудових, креативних і творчих спеціальностях. Кафедра видавничої справи та редагування – найперша кафедра в інституті. Вона працює для вас з 99-го року. Знані фахівці в галузі видавничої справи, поліграфічно-видавничої справи також працюють для вас. Очолює цю кафедру фахівець, професор, кандидат економічних наук Нікіфорук Богдан Васильович. Якщо ви опікуєтесь коректурою, ви хочете працювати редактором, вас цікавлять редакторський аналіз і правка, якщо вас цікавлять економічні розрахунки в аспекті дії редакції, то саме, дорогі абітурієнти, ця кафедра буде працювати для вас. Саме 4 кандидата наук, 1 доктор наук, які працюють на зміцнення наукових і практичних знань за цим напрямом. Хочу представити ізюмінку свого інституту – кафедру туризму. Галузь туризмознавства – це нова галузь для України. Але на сьогодні аспект масової комунікації дійсно сягає доволі широко. Ця кафедра і спеціальність, яка опікується підготовкою фахівців на різних рівнях географічних, економічних і соціальних знань. Фахівці з туризмознавства потрібні Україні. Це дійсно нова галузь, яка поєднує в собі аспект соціальних комунікацій. Інформація і комунікація поєднуються в собі при вивченні таких дисциплін, як музеєзнавство, екскурсознавство, географія України, основа туристичних послуг. Колись раніше ця кафедра працювала за напрямом культура, але сьогодні це напрям сфера обслуговування. Я саме як фахівець в галузі іміджезнавства і рекламних технологій очолюю цей напрям і щиро запрошую вас, бо кафедра дуже молода і середній вік викладачів складає 35 років. На сьогодні найпопулярніше здобувати професію саме в галузі туристичних послуг – організація туристичного обслуговування. Шановні абітурієнти, ми працюємо для вас!